Компанія Samsung презентувала на українському ринку серію нових пральних машин, які використовуватимуть у своїй роботі інноваційну технологію EcoBubble. У своїх програмах ми вже згадували про ці пральні машини у наших репортажах з міжнародної виставки IFA. І ось вони вже дійшли і до нашої країни. Особливість цих пральних машин у бульбашках, які виділяє спеціальний генератор. Вони краще розчиняють пральний порошок, насичують його повітрям і вже за кілька секунд білизна купається у багатому пінному розчині. Все це зроблено тому, що піна проникає у волокна тканини у 40 разів швидше, ніж звичайний розчин порошку з водою. В результаті, вже через кілька секунд після запуску цикла прання, білизна активно починає очищуватись. Крім того, пінний розчин під час полоскання дуже легко вимивається з тканини. Окрім покращення якості прання, всі ці інновації дозволяють значно економити електроенергію, ціна якої останнім часом відчутно збільшується. Адже ефективне прання із цими бульбашками можливе при температурі від 15 градусів, тобто холодні. При цьому затрати на електроенергію зменшуються аж на 70%.